з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 56-й день війни в Україні і 56-й день героїчного спротиву нашого народу. Щодня разом ми наближаємо нашу перемогу на всіх фронтах. Про головні рубежі – далі у випуску. На Дніпропетровщині все спокійно. Ніч у регіоні минула без повітряних тривог і позаштатних ситуацій. Російських військ та техніки країни-агресорки на території немає, кажуть у штабі оборони області. ЗСУ контролюють кордони області та відстежують будь-які переміщення ворога. Дніпропетровщина продовжує укріплювати лінію своєї оборони та працювати на нашу перемогу. Контрольована ситуація і в громадах, що межують із зонами активних бойових дій. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, навіть на спокійно, жодного обстрілу, жодного надзвичайної ситуації, все під контролем Збройних сил України. Багато хто мав можливість відпочити, набратися сил для праці та здійснення захисту нашої держави. Нашу державу ніякий рашистський зомбі-організм не здолає, тому що з нами Збройні сили України найкращі. Майже два десятки вирв на дитячому майданчику. Правоохоронці Дніпропетровщини розпочали розслідування через обстріл Зеленодольської громади. За даними слідства, 19 квітня Збройні сили РФ прицільно гатили системою залпового вогню з касетними бойовими зарядами по цивільному населенню та об'єктам інфраструктури. Внаслідок масштабного ворожого обстрілу пошкоджені житловий багатоповерховий будинок, приміщення навчального закладу, сільськогосподарська техніка та інші об'єкти міста. Зокрема, снаряди влучили в дитячу зону місцевого парку відпочинку. Фахівці вибухотехнічної служби виявили там 17 воронок від боєприпасів. Майже 2000 боєприпасів вже знищили сапери на Дніпропетровщині. Здебільшого вони прилетіли до області з касетними снарядами рашистів. Наразі піротехніки працюють у Синельниківському та Криворізькому районах. Найбільше артилерійських обстрілів зазнало Криворіжжя. Тільки за останні два дні там знешкодили понад 200 вибухонебезпечних предметів. І це при тому, що обстежили лише більш ніж 1,5 гектара землі. Щоб убезпечити території, фахівцям потрібен час, тож місцевих просять бути максимально обачними і в жодному разі не чіпати підозрілі знахідки. Статус переселенця та виплата грошової допомоги в один клік. У застосунку «Дія» запустили комплексну послугу для переселенців. Щоб скористатися, зайдіть у додаток, оберіть послуги та отримати статус ВПО. Далі вкажіть свою геолокацію та натисніть «Продовжити». Виберіть картку «Є-підтримка», щоб одержати фінансову підтримку. Крім того, треба вказати, яка допомога необхідна – медичне обслуговування, гуманітарна тощо, та залишайте контактні дані. Також в «Дії» можна отримати і статус переселенця для дитини. Зазначимо, комплексна послуга доступна лише тим українцям, які раніше ще не мали статусу ВПО. Зазначимо, нині на Дніпропетровщині понад 135 тисяч переселенців, які стали на облік. Зв'язок надії. Укрпошта стала партнером благодійного фонду «Лазер», який збирає мобільні телефони для літніх людей на звільнених від окупантів територіях. Ідея проста – українцям, які постраждали від мародерів, повернути можливість комунікації з рідними. Долучитися до доброї справи може кожен. Для цього треба принести в поштове відділення телефон, відправити його на адресу фонду «Лазер» та сплатити за пересилку за тарифом. Мобілки отримають бабусі та дідусі з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Один з мобільних операторів зв'язку надасть для них безкоштовні сім-картки. Подробиці благодійної акції на сайті Укрпошти. Любой из небезразличных жителей Украины, он может взять телефон, его право, он может купить новый телефон, потому что это благотворительная акция, он может взять телефон, который находится у него дома, который ему не нужен. Единственное, что мы, конечно же, просим, чтобы эти телефоны были с, ну, чтобы они не были сломанными, чтобы они были зарядным устройством и были с аккумулятором, потому что эти телефоны реально пойдут людям, которые остались без средств связи и которым эта связь нужна. Кожен на своєму фронті – все для скорішої перемоги. Стоматолог із Дніпра безкоштовно надає послуги українським військовим, переселенцям та волонтерам. Як дантист дарує яскраві посмішки за так? Далі в сюжеті.
До війни його пацієнтами були відомі співаки, актори, блогери. Тепер Роман лікує волонтерів, бійців та переселенців. Дніпровський стоматолог Роман Рожко, більш відомий як лікар Рободент, дарує красиву посмішку своїм пацієнтам вже 15 років. Чоловік каже, зараз йдеться не про заробіток, а про перемогу. Тож наразі кожен наближає її на своєму фронті. Роман – на фронті медичному. У нас є опущення слизистої, це, опять же, із-за несвоєвременної гігієни. В тому числі, от із-за ситуації, да, не було можливості користуватися зубною щіткою на протяжении там 4 тижнів. Да, і ми маємо определенні наслідки. Тобто є відложення в більшій степені виражені і над десною, і під десною. Ганна місяць тому втекла від бомбардувань з Маріуполя. Жінка каже, все, що встигли родиною захопити із собою, це три невеликі рюкзаки з найнеобхіднішим. До того, як вдалося виїхати до Дніпра, повсякчас жили в підвалах. З 28 февраля в Маріуполі вже не було ні світла, ні води, ні газу, нічого. А на вулиці у нас було все-таки мінус 10, тому, к сожалению, о зубах думав в останню чергу. Тож, коли дізналася про безкоштовну можливість полікувати зуби, завітала до стоматолога. Чувствую, що чисто, абсолютно все чисто, тому що, проводя язиком, ти ні за що не цепляєшся, везде все чистенько-чистенько. Я хочу сказати большое спасибо волонтерам, большое спасибо всім соцслужбам, з которыми ми зараз приходимося сталкиваться, большое спасибо психологам. Я хочу сказати большое спасибо Роману за те, що він предложив свою допомогу для переселенців, для біженців. Ми отримуємо багато тепла і багато заботи, той, яка нам зараз дуже важна. В ближайшее время поберечь, собственно, полость рта, нічого дуже гарячого, холодного, острого, сладкого, то есть, ну, щоб це все восстановити, там, хоча б от деньок-два, щоб все успокоїлось. Процедура гігієнічного чищення зазвичай у прайсі Романа 980 гривень. Та вже більш ніж сотні пацієнтів стоматолог допоміг за спасибі. Чоловік каже, сам стріляти у рашистів не може, тож його зброя – це білосніжні усмішки задоволених пацієнтів. Я роблю чистку зубних відложень, я ізбавляю людей від дискомфорту, від кровоточивості, від неприємного запаху, від всього того, що в цих умовах ще більше усугубляє їх общее самочувствие. Когда они могут свободно улыбаться, когда они могут радоваться тем моментам жизни, которые сейчас возможны, да, я считаю, что как ни крути, все равно нужно идти вперед и нужно получить удовольствие в той мере, в которой у тебя получается от жизни. Если это от красивых белых зубов, замечательно, если я могу это дать. Приходите. Від початку війни у кріслі стоматолога із Дніпра побували переселенці з Волновахи, Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Лисичанська, Сєвєродонецька. Ганні ж на повторну процедуру за 4 місяці. Жінка сподівається, уже завітає до дніпровського дантиста з мирного Маріуполя під українським прапором. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Великодня ніч в області буде вільною від комендантської години. Її скасували з 22-23 квітня до 5-24 квітня. Таке рішення ухвалила обласна військова адміністрація. Вільним Великдень буде і від алкоголю. У громадських місцях вживати його категорично заборонено. Порушників каратиме поліція, яка в ці дні посилено патрулюватиме вулиці. У святкову ніч не вимикатимуть вуличне освітлення, курсуватиме і громадський транспорт. З вечора суботи і до недільного ранку містом працюватимуть 15 автобусних, 8 тролейбусних та 6 трамвайних маршрутів. Вони розплановані таким чином, щоб вірянам було якомога зручніше дістатися церков. З будь-якого куточка міста можна виїхати. Всі маршрути вони будуть у додатку, тобто ми покажемо, які маршрути будуть працювати. Інтервал руху близько 30-45 хвилин, тобто кожен містянин зможе доїхати до церков. Єдина відмінність – 124А маршрут, він буде працювати по скороченому схемі руху, тобто він буде працювати від житлового масиву Кам'янський до площі Соборної, тобто до церкви. І ще інформація наостанок. Через воєнний стан Україні призупинена норма закону про визначення святкових та неробочих днів. Тож після пасхальний понеділок, 25 квітня, звичайний робочий день. Відпочити ми ще встигнемо.
А зараз нам треба працювати наполегливо й ефективно. Кожен на своєму місці і кожен на своєму фронті. Тож крокуймо до перемоги. Все буде Україна!